програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Йдемо далі до нашої наступної теми, яку ми теж тримаємо в полі нашої уваги. Вітаємо в нашій студії гостя. Це Костянтин Матвієнко, політолог і експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика». Вітаємо вас. Тема Томосу, звісно, теж ми відстежуємо події довкола цього. І, зокрема, цього тижня вже маса було інформації про те, що спочатку був присутній Томос так у Києві, у серці Києва, і його багато вже вірян бачили на власні очі. Потім його відвезли у Стамбул. Потім не могли знайти, власне, де ж він перебуває на шляху і куди, і навіщо це робити. А сьогодні вже нарешті з'явилася інформація, що члени Синоду Вселенського Патріархату підписали Томос, вже всі члени, і про автокефалію Української Церкви. І чи можна на цьому поставити крапку нині, що стосується саме інформаційного розголосу? Чи можна сказати, що надалі трошки уваги до цієї теми вже буде менше? Не можна. Отже, передусім, давайте розставляти крапки над «і». Перш за все, цей Томос існує в двох рівнозначних примірниках. Перший примірник залишається в архіві Вселенського Патріархату. Він підписаний Патріархом Варфоломієм і всіма членами Синоду. Другий примірник був підписаний лише Патріархом Варфоломієм, був скерований в Київ на Різдво 7 числа. Але для того, щоб ці обидва примірники були рівнозначними, то його відповідно повернули назад до Стамбулу, де його підписали всі члени Синоду. Таким чином, два примірники є ідентичними навіть зовні. Питання, навіщо було так складно таку складну логістику запропонувати Томосу? Це, знову ж таки, знайшли зраду просто. Я б не шукав би тут зради. Я думаю, що сильно поспішали до 7 грудня, тому що той Томос, який нам показали, от виготовили на пергаменті каліграфічним почерком афонського чинця, відповідно, він там в Стамбулі лишився. Цей Томос точнісінько такий самий. Ідентичний. Тому на цьому зупиняємося, що стосується безпосередньо документу, і говоримо про інформаційний привід. Інформаційний привід буде тривати, тому що ми зараз бачимо непревеликий жаль, я мушу це констатувати, що Томос використовується як передвиборча листівка. Це неправильно. Тобто, взагалі, влади у цьому всьому процесі, персонально президента, багато, я б сказав би, гротескно багато, щоб сказати, карикатурно багато. Це суто церковна подія. Ви ж розумієте, армія, мова, віра – це слоган, і це відповідні слова, за якими стоять дії. Це політика. Причому це політика поточна, політика дуже скоро минуща. А такі от явища, як постання 15-ї автокефальної помісної православної церкви в світі, це трапляється дуже і дуже рідко. Так от, починаючи з першого століття по наш час, в світі виникло лише 15 помісних автокефальних православних церков. Тому Томос – це на віки, а виборча кампанія – це на кілька місяців. Ці просто неспівмірні часові відрізки від так, от президент і його виборчий штаб мали б зупинитися в цьому, даруйте за таку аналогію, за таке слово, але я сказав би томособєсі. А яка роль насправді у президента у цьому всьому процесі? Тому що багато ми можемо зараз почути думок і політичних експертів, так і інших експертів, і, зокрема, релігієзнавців, що дійсно президент відіграв в цьому ключову роль. Влада в цілому виконала свою місію тоді, коли вона звернулася до Вселенського Патріарха, тобто вона підтримала, підкреслюю, вона підтримала звернення патріарха Філарета, митрополита Макарія і єпископату двох цих церков, автокефальної православної і Київського патріархату. Було відповідне рішення парламенту, а вже все інше, оце вже декорації. Присутність президента в президії об'єднавчого собору. Присутність президента під час літургії в храмі Святого Георгія, де Томос був підписаний, а потім вручений відповідно митрополиту Епіфанію. От ця присутність, це вже занадто. Це вже справді для виборчих роликів, для картинки. І, це не... Але чи могло бути інакше? Могло. Якщо і це мало такий бути козир? Інакше. Мало. Чекайте. Навіть сам президент, очевидно, якби ми його з вами запитали, він сказав би, ні, що ви, ні. Це ніяка не виборча агітація. Ні, це звісно. Просто так було треба. Ні, так було не треба. Влади там уже більш ніж достатньо. І зараз оцей намір їхати по 17 областях України президента, представляти Томос, ще раз кажу, це не виборча агітка. Будь ласка, дайте тепер церкві спокійно. Направду,
Звручення Томосу з постання автокефальної церкви – процес лише починається. Треба сформувати єпархії, треба організувати мирний, законний, добровільний перехід тих парафій РПЦ, які є в Україні, якщо вони того забажають, без жодного адміністративного тиску. Тому що так ми тільки дискредитуємо нову посталу православну 15-ту помісну церкву. Тому от тепер заспокоюємося, тепер віддаємо церкві належне, і нехай церква сама далі вирішує ці питання, звичайно, в межах українського законодавства, але без примусу і без всякої адміністративної політичної допомоги влади. Якщо відмежувати від цих питань політику, так, а спробувати спрогнозувати саме з організаційної і релігійної точки зору, наскільки ці процеси тривалі і можуть бути тривалі? Нехай би вони були тривалі, головне, щоб спокійні. Отже, зараз треба утворити єпархії. Тобто, ми маємо зараз десь 64 архієпархії, вибачте, приблизно 42 Київського патріархату, 12 автокефальної церкви і 2 Московського. Тобто у нас виходить 56 архієреїв. Да? 56 архієреїв, єпархій буде менше, відповідно будуть вікарні архієреї. Питання переходу монастирів. Тут що дуже важливо? Зростає роль, персональна, індивідуальна роль кожної віруючої людини, яка входить до тієї чи іншої парафії. Тому що переходи будуть відбуватися голосуванням парафії зі згоди священника. Уже ми бачимо, що десь близько 40 парафій перейшли з Московської церкви до церкви Київської. Але наразі в Україні існує дві паралельні юрисдикції православні. Київська, визнана Вселенським патріархатом, і Московська. Московська Вселенським патріархатом на території України не визнається. Але в Московській зараз близько 12 тисяч парафій, в Київській близько 6 тисяч парафій. От ці всі процеси тепер мають відбуватися, ще раз підкреслюю, мирно, спокійно, доброзичливо, з розумінням. І дуже мудро сказав патріарх Філарет, що зауважили так, що владика Епіфаній, предстоятель, поминає патріарха Кирила, при тому, що патріарх Кирил не патріарха Константинопольського Варфоломія, не митрополита Київського Епіфанія не поминає. Тобто Константинополь і Київ діють відповідно до канонів, відповідно до закону совісті і такого поняття християнська любов, а те, як поводиться патріарх Кирил, це його особиста і його церкви справа. Так от, так як правильно діє і патріарх Філарет, і патріарх Варфоломій, і митрополит Єпіфаній, отак би мала діяти і держава, не намагаючись примусово в якийсь спосіб підштовхнути процес переходу парафії з Московської церкви до церкви Київської. Чи можуть виникнути проблеми саме що стосується майна, по-перше, храмів, так і щодо самої власності, права власності на ці храми? Неодмінно виникнуть, але якби їх вирішувати відповідно до закону праведними судами, правильними, чесними судами, то я не думаю, що це буде така вже велика проблема. Значить, майно поділяється на кілька категорій. Передусім, те, що стосується нас як суспільства і нас як держави. Це національне культурне надбання. Пам'ятки архітектури, ті ансамблі, ті комплекси монастирів і храмів, які охороняються державою як культурне надбання, вони знаходяться в користуванні у церкви. І тут питання зміни користувача. Це мають робити на законних підставах. Якщо є потреба в рішенні суду, то на підставі рішення суду. Якщо такої потреби немає, то на добровільних засадах. Що стосується храмів, які новозбудовані, їх величезні кількість, то відповідно це може бути у власності громади. Я знаю храми, які перебувають у приватній власності, навіть собори. Так. Тоді, відповідно, якщо це законно надбана власність, відповідно до волі власника. Будь-то колективний власник громада, чи індивідуальний власник, чи якась інша юридична особа. Питання земель, питання некультових споруд, питання цвинтарів. І от тут цілий ряд проблем мають сідати юристи спокійно, безконфліктно, максимально, як тільки це можна, ці питання вирішувати і узгоджувати. Але оскільки це питання, принаймні, в нашій країні не є виключно релігійним, а і заполітизованим, то які можуть бути ризики? Ну, по-перше, знаєте, от в чому унікальність нашої православної церкви? Українська православна церква є частиною українського громадянського суспільства, причому досить таки великою частиною. Тобто це суб'єкт громадянського суспільства, який взаємодіє з державою, а не державі підпорядкований. Нехай держава не намагається підпорядкувати. Це не Росія. Це РПЦ є просто департаментом з часів синодальних часів з Петра І, що це просто один з державних департаментів. Ні, у нас це все-таки етична спільнота віруючих людей. Це спільнота, яка самодостатньо
взаємодія з державою, звісно, на підставі тих законів, які держава, як держава і має це робити, постановлює. Гаразд. Тепер, відповідно, церква максимально, скільки зможе, буде це питання вирішувати сама. Політики будуть, на превеликий жаль, втручатися. Вони розглядають, ну, передусім, чинна влада розглядає набуття нашою церквою статусу автокефального як свою заслугу. Не так. Це результат всього суспільного розвитку. Не тільки церковного. От ми говоримо, от сьогодні оголошено, що патріарху Філарету присвоєно звання Героя України. Так от, те, що Київський патріархат і автокефальна церква врешті-решт об'єдналася в єдину помісну церкву, це результат величезної роботи патріарха Філарета, його попередників, патріарха Володимира і патріарха Мстислава, але не тільки священства і вірних церкви. Це і результат розвитку всього суспільства. От церква прийшла на Майдан і на перший, і на другий. Вона в обох випадках прийшла на Майдан всупереч волі владі. І тоді влада до цього ставилася дуже негативно, а під час Майдану Гідності то вконче негативно. Пам'ятаєте, тут епічний просто Михайлівський набат в Києві, так, коли от нинішній кафедральний собор предстоятеля церкви, він вже був шпиталом. Тобто собор... Коли почалися розстріли. Так, собор виконував свою функцію захисту. Захищали, ясно, що не тільки православних. Захищали всіх, хто потребував захисту. Це і є місія церкви. В даному разі вона зримо виявилася в тих героїчних днях. Так от, церква, як ми бачимо, спроможна за себе постояти. Подивіться на капеланський рух. Подивіться, як взаємодіє церква і військо, як взаємодіють добровольчі підрозділи церква і волонтери. Так, слава Богу, у нас з церквою, з точки зору етики, з точки зору її суспільного значення поза її роллю як носія спасительної місії, так, як того, хто несе спасіння душі. Тому що для наших вірних, направду, головне не Томос. Головне не оцей чудовий красивий шматок пергаменту. Головне те, що вірні Української православної церкви тепер канонічно єднаються з усім через Вселенського патріарха, єднаються з усім світовим православ'ям. Уже всі ці московські закиди неканонічні, безблагодатні, все забули. Тепер все канонічно, це вже минуло. Це все канонічно, все благодатно, все відповідно до догматів, законів і канонів церкви. Можемо ще встигнути телефонний дзвіночок послухати. Будь ласка, представтеся, звідки ви, і ставте своє запитання. Слухаємо, але поки що не чуємо, на жаль. Ну, тоді будемо продовжувати. Звісно, ми закликаємо телефонувати, але, на жаль, через, напевно, якісь технічні проблеми не можемо почути нашого глядача. Долю Києво-Печерської лаври зараз теж дуже активно обговорюють. На вашу думку, як будуть розвиватися події довкола цього храму? Передусім, це пам'ятка. Пам'ятка історії, культури, архітектури і археології. На жаль, тільки зараз намагаються провести інвентаризацію лаври. Має бути проведена повна інвентаризація. Особливо мене хвилює стан збереження святих мощей в лаврі. Стан печер. Ми пам'ятаємо, що там трапилася катастрофа на ближніх печерах. Це було десь 7-й, по-моєму, 2007 рік, коли от підземна вулиця Батиєм Убієнних, там є такий коридор підземний, вона називається вулиця, просто обвалився. Завалився, тому що згори посадили виноградник і його поливали. І відповідно, це призвело до обвалу склепіння підземного коридору, лабіринту. Це неправильно. Такі речей бути не може. Є питання збереження тих раритетів, які передавалися ще на початку 90-х, кінці 80-х, ще з ініціативи Раїси Горбачової, до речі, передавалися, і тепер треба зрозуміти, наскільки вони збережені, наскільки вони залишилися в Україні. Тобто інвентаризація – це одне, але є питання духовне. А от питання того, хто буде в лаврі, не може бути вирішене силоміць. Це тільки позиція самого чернечого корпусу. Там величезний навчальний заклад, академія і семінарія. І ось тут без доброї волі священства РПЦ нічого вирішити не вдасться. Тому що інакше це справді силове протистояння. Воно поставить під загрозу життя і здоров'я людей, воно поставить під загрозу історичні пам'ятки, об'єкти нашого культурного надбання. Вони абсолютно унікальні. І це те, що Європа може, і світ, поставити питання. Хлопці, що ж ви робите? Тобто це світове надбання. Ми просто відповідальні за нього. Але це надбання всієї людської сучасної цивілізації. Незалежно від віросповідання, між іншим. Тому з лаврою неймовірно обережно. Передусім, виконати пам'яткоохоронне законодавство. І, до речі, були вже навіть такі ідеї перетворити її на музей.
Та вона є музей. Це Києво-Печерський історико-культурний архітектурний заповідник. Ну, тобто музей в класичному розумінні цього слова. Взагалі, ні. Ну, я думаю, що віруючі не погодяться з тим, що з лаври мають бути відселені духовні заклади. На цей час це вже частина культурного ландшафту. Я сам не в захваті від того, що там набудував Московський патріархат. Тобто рівень спотворення взагалі і ландшафтів, і архітектурного середовища за ці 20 з лишнім років, які здійснив Московський патріархат лаврі, з'явилися готелі, ресторани, ну там називаються трапезними, гуртожитками, бізнес. Так. Тобто це з'явився повноцінний великий бізнес, велика торгівля і таке інше. Це теж, очевидно, неправильно. Але нехай це вирішується питання відповідно до закону. А законодавство не потрібно вдосконалювати в цій частині, на вашу думку? Там є всі відповіді на запитання? Так, законодавство у нас доволі якісне, направду. Там є всі відповіді на запитання. Інша річ – виконання законодавства. Тільки зараз. Чому інвентаризація відбувалася тільки зараз? Чому Янукович не провів інвентаризацію? Чому Кучма не провів інвентаризацію? Тому що церкву намагалися отак от використовувати як свого політичного союзника. Тому на дуже-дуже багато речей закривалися очі. От закривати, але це стосується не тільки Московської церкви. Якщо ми з'ясуємо, що мають місце порушення з боку Київської церкви, чи греко-католицької, чи католицької. Ну, перед законом мають бути всі рівні. Перед законом абсолютно всі рівні. І ми не створюємо державну церкву, Боже борони. Тому от коли президент Святій Софії разом з предстоятелем заносить Томос, оце занадто. От знаєте, Україна, ми не награлися в атрибути державності, тому що з часів середньовіччя, ну, у нас не було абсолютної монархії. От добре там угорцям, у них є свята угорська корона, інші атрибути державності, там збереглися палаци знаті, те саме Чехія, ну, я вже не кажу там про Францію, чи Британію, чи Іспанію. А от нам весь час не вистачає цієї державницької атрибутики. Але в 21 столітті вже державні атрибути інші. Ну, не було ніколи української корони. Це означає, що треба і взяти, і створити сьогодні. Хоча, між іншим, муляж корони Данила Галицького так і створили. Ну, нехай. Так от, держава вже по-інакшому взаємодіє з суспільством. Без корони, без булави, без мантії і інших там регалій, які символізують власне державу як таку. Так, але що... чи можуть додати, наприклад, ці процеси рейтингів президенту чинному, на вашу думку? Боюся, ні. Річ у тому, що от сильно передав кутімеду, сильно перестарався. Тобто, от якби не сидів в президії собору, а скромно сів з боку, якби не ставав на місце мав, ну це собор Святого Георгія на Фанарі, там візантійські імператори не бували, але там теж є таке місце, яке символізує таку от світську владу. От світської влади має бути менше, ну от не треба так уже себе ототожнювати з помазаником Божим, тому що в 21 столітті просто влада – це уже партнер суспільства, а не те, що над суспільством тяжіє, як було в часи. Але не варто забувати і про інші напрямки діяльності держави і відповідати за них. Дякуємо вам за розмову. Костянтин Матвієнко, політолог, експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика», був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Далі будемо говорити про міжнародний джазовий фестиваль «Джазколо». Поки що подивимося виступ Ігоря Закуса, який зараз вже з'явиться в нашій студії.